So we have a topic is living with a purpose. If we don't live with a purpose, mind is always crazy, lazy, anxious, reactive. Ми продовжуємо нашу тему життя з метою, з повноцінною метою. І якщо у нас немає повноцінної мети, наш мозок починає бути лінивим, починає вести себе неадекватно і виказувати негативну реакцію. You react to someone, you blame someone, you are angry, you are upset. It is happening in your mind, and it is because you are not living with the purpose. Ми негативно реагуємо на когось, звинувачуємо когось у тому, що стається з нами, але це все реакція того, що у нас немає повноцінної мети життя, і через це все трапляється. And the problem is that even after understanding, we get upset, we get into anxiety, we start blaming, and we start reacting. What kind of a person we are? І проблема в тому, що навіть після того, як ми це зрозуміли, після того ми продовжуємо виказувати нашу негативну реакцію, когось звинувачувати, комусь заастрити, і показувати дійсно, якими ми є насправді. So we don't become aware the moment I blame and complain and react to someone. I should look at my mind rather than looking at others outside. Щоб позбутися таких от негативних традицій, негативної реакції нашого організму, нашого мозку, нам потрібно подивитися спершу усередину себе, усередину нашого мозку, ніж починати лізти до мозку інших людей. So the wise is one, the moment you are into anxiety, blame, complaint game, reaction game, the wise person instantly becomes aware. He sits at home and then he starts reflecting, oh, no, that is not the way I should have behaved. I should change myself. І кожного разу, коли у нас трапляється така негативна реакція, коли ми починаємо негативно реагувати на когось, нам треба проаналізувати себе, наче якби просто навіть якби залишитися вдома, проаналізувати, чому це відбувається і чому ми стаємо такими людьми, коли ми насправді може і не можемо бути такими агресивними. And even after talking for weeks after weeks, people are still not changing. І навіть після того, як люди про це обговорюють протягом декількох тижнів, вони не змінюються. Why? God knows. Чому? Лише Бог знає це. Even when we have a right understanding, based on the teachings of our great masters, we don't want to change. We want others to change. І навіть якщо у нас є правильне розуміння того, що відбувається, яке базується на основі вчення великих вчителів, ми не хочемо, щоб ми змінювалися. Ми хочемо, щоб змінювалися інші люди. We have a capacity to change, but still we don't want to change because we have such a big ego. У нас є потужність, щоб змінитися, але все ж таки ми не змінюємося через те, що у нас є дуже сильне его. Are you all understanding? Ви це розумієте? Everyone says yes, but still they don't change. Всі кажуть так, але все ж таки вони не змінюються. I hope and believe that this year we should start changing and change our life. Я сподіваюся, я вірю в те, що цього року ми почнемо наші зміни і змінимо наше життя. So Buddha says the first principle is the right knowledge, right understanding. Будда каже, що один із перших правильних принципів – це правильне знання і правильне розуміння. Because the right knowledge and the right understanding gives you the right thought, and the right thought converts into the right action. Тому що вірне знання і вірне розуміння, вони дають шлях правильній думці, яка вже буде формувати безпосередньо те, що ми можемо правильно сказати. Right understanding should take place in my head. Правильне розуміння повинно бути у мене в голові. I know everyone will say I have understood. Я знаю, що всі скажуть, що я зрозумів. And if I say Anastasia and Oksana to talk to one another, their face expression changes. It means I don't have a right understanding. І якщо я побачу, що Анастасія і Оксана розмовляють одна з одною, і у них зміняться емоції на лиці, я зрозумію, що не буде розуміння. What is that understanding? Що є розумінням? I hope this week you both will talk and will bury all your differences. Сподіваюся, що цього тижня ми будемо висказувати певні зміни, які відбуваються у нашому житті. And if you don't do it, it means you are just listening for the sake of listening. You are making me fool. І якщо ви не будете один з одним спілкуватися, це буде означати, що ви мене просто слухаєте, але не реалізовуєте це в життя. So right understanding means the right knowledge. Right knowledge means that I should know who am I. I'm not made for anxiety, reaction, blame, complaint, hesitation, not at all. Правильне розуміння формує правильне знання, і правильне знання дає розуміння, хто я є насправді, чи є я людиною, яка схильна до того, щоб звинувачувати постійно когось, чи негативно реагувати на когось, чи навпаки налаштовуватися на певні зміни. So that right understanding and the right knowledge gives you the right speech, and the right speech translates into the right action. Your life becomes better, others' life becomes better. Отже, правильне розуміння та знання, вони трансформуються у мову, мова трансформується у дію, а дія приносить зміни у ваше життя і у життя інших людей. That is the meaning of right effort. The right effort comes by the right discipline and a commitment to change. Отже, і це призводить до правильних не емоцій, а намагань змінити ситуацію, і що випрацьовує в нашому житті певну дисципліну до змін. For example, if you feel that the teachings of the Buddha is wrong, then tell me the three benefits of blaming and complaining and reacting to others. Ну, наприклад, якщо ви скажете мені, що навчання Будди є неправильні, то тоді наведіть мені три переваги того, що негативна реакція, жаління та заздрість є гарно, тобто переваги цих відчуттів. Except your false I, false ego is working. It has no benefit at all. Окрім нашого его, воно взагалі не має ніяких переваг. Buddha says, living with a purpose means I should have a right knowledge. And what is that right knowledge? That I should think, speak and act in peace, in happiness, in love, in truth and wisdom. Будда каже, що у нас повинно бути правильне розуміння. А що ж це є таке правильне розуміння? Це є тим, що ми повинні існувати і жити у мирі, у любові і у взаємоповазі один до одного. Keep fighting, I have no problem. Якщо люди сваряться, то сваріться, це ваш вибір, в мене таких проблем не буде. Disturb your sleep, I have no problem. Ну і якщо ви не слідуєте цим правилам, знову ж таки в мене не буде ніяких проблем. And continue to tell the story of blame, complaint and reaction against each other, I have no problem. І навіть продовжуйте розповідати, як ви звинувачуєте когось, негативно реагуєте або заздрите, в мене проблем не буде. I tell you it gives a momentary pleasure to you, but momentary pleasure versus 100 times disturbances in your mind. You don't want to remove that disturbances from the mind. І я вам кажу, що ці емоції негативні, вони приносять лише моментальне задоволення, а це моментальне задоволення, воно не формує ніякої позитивної бази для нас, воно навпаки привносить в наше життя дисбаланс на дуже довгий час. Our Buddha says, I have to examine my false assumptions. I have to examine what is going on in my head with the wrong notions and reactions. Але Будда каже, що мені потрібно проаналізувати мої хибні прийняття, те, що я прийняв за істину, і тоді, проаналізувавши це, я можу зробити певний висновок своєї поведінки. If you don't have that right understanding, you are practicing meditation, you will feel the benefit when doing the practice. But just after the practice, your mind will go back to the same thoughts again. And you will live the crazy and lazy and reactive life again. Ці аналізи приводять нас до того, що ми розуміємо, здобуваємо це правильне розуміння. Але якщо воно у нас відсутнє, взагалі, то ми приходимо і ми медитуємо при цьому, ми не повноцінно отримуємо ті переваги медитації, і ми лише на медитації розуміємо, що наступає певне полегшення, але після медитації все повертається на знову ж таки всі на свої круги, нічого не змінюється. I have said more than 1,000 people, sorry, please forgive me, even if it is not my mistake. Why? Because I have a right understanding. Я сказав не один раз, я вибачився не один раз перед людьми, сказав вибачення. Чому? Лише тому, що в мене є певне правильне розуміння цього. So what it means, you demand, we need a humility. We need to get rid of this false ego. It is not going to work in your life. Отже, що нам потрібно зробити? Нам потрібно позбутися цього хибного его, яке не буде працювати на нашу користь у нашому житті. We cannot find that real self in the presence of the false ego. Ми не зможемо знайти самих себе у присутності цього лживого, неправдивого его, хибного его. Remember, the right speech and the right action only will come with the right knowledge that is present in the mind. Пам'ятайте, що вірна мова і вірні дії наступають лише тоді, коли у нас присутнє вірне розуміння реальності. And that right knowledge awakens you to the wisdom by seeing what is right and good in your life and what is the right and good in the life of others. Це правдиве, вірне знання пробуджує мудрість, яка допомагає нам зрозуміти, що гарного є у нашому житті і чому ми можемо здобути, і що гарного можуть здобути люди, як може покращити життя людей, які є навколо нас. Even if I have a reaction against anyone in this group, I will not be able to speak rightly. І якщо б я мав певну негативну реакцію стосовно кожного члена цієї групи, я б не зміг говорити вірно і правильно, правдиво. So we should learn how to keep the mind totally free. Emotions of love and the care goes to everyone. Отже, нам потрібно вивчити, як нам правильно тримати наші емоції і не давати мозку виражати їх негативними, тобто якби тренувати наш мозок стосовно кожної людини. So that you can live in peace and happiness and love. І таким чином ви можете жити у мирі, щасті і любові. But again, the choice is yours. Whatever you want to do, do it. І якщо ви хочете, певно, дійсно йти цим шляхом, слідуйте ним. Don't be so serious and sad. Keep smiling. Close your eyes. Не будьте таким серйозним, посміхніться, закрийте очі. Close your eyes and being comfortable. Закрийте очі і займіть, будь ласка, комфортну позицію. So how you become comfortable, you look at the neck joint, you feel the sensation and experience comfort and steadiness. Коли ви займете зручну позицію для себе, будь ласка, подивіться на шийний суглоб, відчуйте, будь ласка, розслаблення, впевненість та баланс. You know what will happen if your mind is full of blame, complaint, reaction and anxiety? I'm giving the instruction and your mind will constantly keep on thinking about blame, complaint and reaction and you will not be able to change yours. Навіть коли я вам даю реакції для медитації, мозок, якщо він не хоче змінюватися, він постійно думає про звинувачення, якусь агресію, заздрість, і він не буде нічого чути і не буде змінюватися. And otherwise your mind will remain free. You will follow the instructions 100% and you will have a beautiful experience. В противному випадку, коли ж мозок навпаки слідкує певним інструкціям, він буде відчувати себе вільним і буде виконувати все, що від нього попросять. Move the mind on the shoulder joints, feel the sensation, comfort and steadiness. Подивіться мозком, будь ласка, на плечові суглоби, відчуйте, будь ласка, розслаблення, впевненість та баланс. In that state of sensation, comfort and steadiness, become aware of the thoughts that are moving in your mind. І у цьому стані розслабленості, балансу та впевненості осознайте, будь ласка, ті думки, які у вас у мозку. Thoughts are coming and going. You have to become aware of all these thoughts. Думки приходять і уходять, і ви повинні бути обізнані і знати, які саме це є думки. So these thoughts are coming and going and you are not attached to any thought. That is important. Дуже важливо те, що, незважаючи на те, що думки приходять і уходять, ви не затримуєте жодну з цих думок. So when we are not attached, how come there is no thought of a blame, complaint, reaction and anxiety in my head. Отже, якщо ми не прив'язані до жодної з думок, то в нашому мозку немає ніякого звинувачення, жаління та негативної реакції. Otherwise, how much you want to hide, you cannot hide, your face expression will change. And that will catch you. В іншому випадку я би сильно, ви не хотіли приховати свої негативні емоції, ваше обличчя їх покаже, негативні думки, обличчя покаже це емоціями. Looking inside the forehead in the space and gently drop the mantra Shantoham. Shantoham means I am the peace, I am the peace. І про себе дивимося у простір нашого чола і повторюємо мантру Шантагам, яка позначає «Я є миром». And while saying Shantoham, keep the body steady and start breathing quick and fast through both the nostrils into the rib cage. Отже, і коли вимовляєте цю мантру, починаєте дихати швидко, при цьому тіло у нас іде чітко зафіксовано, і дихаємо через наші ніздрі і у грудну клітину, і вдихаємо. Continue breathing through the nostrils into the rib cage. Продовжуйте дихати через ноздрі і у грудну клітину. Continue breathing, do not stop in between. Продовжуйте дихати і не зупиняйтесь. And now stop the breathing, take a deep, silent and slow breathing into the belly and the chest. While breathing out, make the humming sound louder, deeper and longer. Зараз, будь ласка, перестаньте дихати швидко, робіть великий глибокий вдих через наші ноздрі, у грудну клітину, у полость живота і видихаємо і робимо гучний звук. Mm. As long as possible, the humming sound, and also you have to breathe inside for a longer period. Отже, робимо як можна довше цей гучний звук, і через це ми вдихаємо глибше, тобто наступний вдих ми робимо набагато глибше. Now stop the humming sound. Зараз перестаньте робити гучний звук. And become aware of the entire body experience, sensation, relaxation and stillness. Зараз, будь ласка, проаналізуйте своє тіло і відчуйте, будь ласка, розслаблення та спокій. Move the mind once again on the entire body from the top of the head to the toes and experience sensation, relaxation and stillness. Подивіться, будь ласка, знову ж таки своїм мозком на ваше тіло як єдине ціле, від верхушки голови до кінчиків пальців ніг, і відчуйте розслаблення та спокій. In that state of the stillness, look at the breath. When the breath goes in, just mentally drop on the breath Shantoham. When the breath comes out, drop Shantoham. У цьому стані розслаблення, будь ласка, подивіться, проаналізуйте на своє дихання. При вдосі ми промовляємо ментальну мантру Шантагам, і при видосі ми також промовляємо цю мантру. Any thought, outside thought enters into your mind, you just drop Shantoham on that thought. That means I am the peace. І якщо яка-небудь думка з зовнішнього середовища буде пронизувати ваш мозок, бросьте на неї мантру Шантахам, що означає «Я є спокоєм», «Я є спокоєм». Shantoham. Shanti, Shanti, Shanti. Shanti, Shanti, Shanti. Shanti, Shanti, Shanti. Bring your awareness on the right hand, your awareness on the left hand. Lift your both the palms, place it on your eyes. Open the eyes inside the palms. Know your experiences, bring the hands down. We'll share our experiences now. Подавите своей осознанностью на правую руку, вашу осознанність на лівій руці. Піднесіть долоні до очей. Відкрити очі, будь ласка, коли на них знаходяться долоні. Відчуйте ті зміни, які відбулися, і поділіться, будь ласка, власним досвідом. How are you, Rita? Привіт, Юрита. I'm sorry, who are you asking? Irina? No? Rita. Ah, Rita. Mm-hmm. Rita? Віта. Доброго вечора. Віта, sorry. Руджі. Дякую вам дуже за цю лекцію, дякую за медитацію. По лекції було, виводила паралелі по своєму напрямку, по своєму взаємовідносинах. Дуже познавательно і, дуже дякую, не знаю, більше поки ще не можу нічого конкретно сказати, тому що перейнялася всією цією темою. По медитації сьогодні особливо відчувала Гуруджі, присутність його рядом, і в мене дуже приємна була медитація, дуже гарно розслабилася. І білий колір мене супроводжував постійно. Мені було дуже приємно, і зараз у мене гарячі такі руки. Дуже гарно розслабилась. Дуже вам дякую. Good evening, everyone. Thank you very much for meditation. Thank you very much for lecture. During the lecture, I really made some parallels with my life, and I'd rather say I would like to say that the lecture was really informative, that I now lack the words to describe it, but I like the topic, I'm into the topic. And as for the practice, I'd like to say that during the whole practice I felt the presence of Guruji. It was really nice meditation. White color was following me all the time. And at the end of the meditation, I had hot palms. Yes, you had a wonderful practice of meditation because you had a right and clear understanding from the talk. So they both work together. Так, дійсно, у вас була гарна медитація, тому що у вас було чітке і правильне розуміння того, що відбувається і що було сказано у лекції. Very good. How are you, Ala? Як ваші справи, Алла? Дякую. Добрий вечір, Гуруджі, добрий вечір всім присутнім. Гуруджі, дякую вам за лекцію. Слухала лекцію, і так мене спливали різні ситуації на тому тижні були. І думаю, а в тій ситуації так треба було поступити, а в іншій по-іншому. От, не так, як я повела себе. Дякую вам. Далі аналізувати. Хоча часто буває таке, що зупиняєш себе ж на тому, що... А як Гуруджі каже про ту іншу ситуацію. Так що буду працювати далі над собою. Під час медитації я якось зразу провалилася у таке темне якесь приміщення, чи бо його знає. Не бачила ні кольорів, ніяких, нічого. Руки обважніли, ноги обважніли. Так мені гарно стало, розслабилась повністю, аж уже під кінець, там якось почало світліти, таке світло-жовті кольори появилися, з коричневим змішані все. Дякую, дуже гарно розслабилася, дякую вам величезне. Good evening, everyone. Thank you very much for the lecture. And I tried, while I was listening to the lecture, I tried to analyze the situations which happened with me during last week. And I thought here I should have behaved a little bit differently, and in this different situation, I should have be a little bit should have had different attitude. And I every time try to remember what you teach us to do. So I would keep I'll keep on meditating, I'll keep on analyzing my situations, and as for practice, I would like to say that I instantly have fallen into something dark. It was a building or something. My body was quite heavy, and only at the end I saw some colors. Well, thank you very much. That was really nice. Yeah, it was a good practice. First you had the heaviness, and then you saw the colors. Так, дійсно, це була гарна практика. Спочатку ви відчули себе як важкіло, а потім у вас з'явилися кольори. She summarized the entire lecture today. Do you remember what she said? Алла підсумковує майже всю лекцію сьогодні. Ви пам'ятаєте, що вона сказала? She said that I should have behaved differently in a different situation last week. Вона сказала, що минулого тижня у певних ситуаціях вона б мала себе вести трішки по-іншому. I don't think so. Oh, I have become angry and I'm upset, you know, I blamed you. And then I don't allow my mind to think that should I have behaved differently, the life will change. Коли ми виражаємо негативні емоції, негативно на когось реагуємо, ми навіть після цього не змушуємо наш мозок подумати, чи повинні ми були повести себе іншим чином. Are you, Yulia? Як ваші справи, Юлія? Доброго вечора, Гуруджі, доброго вечора усім. Дякую за лекцію, за практику. Теж стосовно минулого тижня відслідковувала реакції на певні ситуації і одразу намагалася ловити, просто як тільки відчуваю, що щось негативне йде, одразу зупиняю, думаю, аналізую. І відпускаю, і стає легше. Правда, стає набагато легше. А стосовно практики, сьогодні на початку було трошки думок, потім вони почали зникати. Постійно було таке відчуття, що хотілося от напитися води, от прям якась така жага до води була. Потім я відчула таке свіже морозне повітря, коли ми озвучували цей жужжащий звук. І під кінець я взагалі відчула, що моє тіло перетворилося просто в велику білу кулю. Дуже дякую. Good evening, Guruji. Good evening, everyone. Thank you very much. I would like to say that I also tried to analyze the situations that happened last week, and I tried to apply my knowledge. I tried to, whenever I felt that something negative is coming towards me, I tried to stop this, tried to analyze, tried to let it free, and it got really easy and easier. As for the meditation, I really had some thoughts at the very beginning, and well, I really felt the thirst of water. Then I felt frosty, fresh air, and in the end, I felt my body as if white sphere. Yes, body with a white sphere, obviously it's a deeper practice. Again, that deeper practice took place because of your analytical mind. You analyzed it rightly. Угу. Так, дійсно, у вас була глибока медитація, ви глибоко проаналізували свої думки, і ви правильно думали в правильному напрямку. So it is very good that you analyze the events and your relationship, what happened in the past, and just start thinking, how should I have behaved differently? Це дуже добре, що ви починаєте аналізувати вашу поведінку у минулому і думаєте, як би я себе повів, як би я міг себе по-іншому повести. Це дуже добре. Just ask yourself, how should I have not reacted? Do I have other option without any? That is going to change you. Very good. Просто подумайте, як можна повести себе по-іншому. Завжди у нас є певний вибір, і не обов'язково виказувати негативну реакцію, а просто змінити якби своє ставлення. Дуже добре. Ірина. Добрий вечір, Гуріджі. Добрий вечір, Соне. Сьогодні ми на початку практики трішки здавило голову, але в процесі чуть-чуть відпустило, все тіло відчувало тепло і ніби таку було невагомим. Я майже його не відчувала. Розслабилася, і під кінець практики, коли ми повторяли мантру Шантухама, то мені здавалося, що деякі слова я не повторяла, майже не заснула. Дякую, Гуруджі, за практику, дуже сильна медитація і пізнавальна лекція, яку буду аналізувати для себе. Good evening, everyone. Thank you very much for this lecture and meditation. I'd like to say that at the very beginning of practice, I felt that my head was a little bit pressed, but then I felt easier. It felt easier, and I felt a kind of a heat. Well, I didn't feel my whole body, and I was so relaxed that while we were repeating mantra Shantoham, I probably didn't pronounce all the words. Thank you very much for informative lecture and in general for this information. Very good practice. When you feel that there is a sense of bodilessness, obviously the mind has absorbed deeper with it. Дуже гарна практика, особливо якщо ви відчули, що не відчували власного тіла. Це дуже гарно. Танута. Танута. Доброго вечора усім, доброго вечора, Гуруджі. Дуже-дуже вам дякую за лекцію і за медитацію. Хотіла би відзначити, що мені набагато простіше і легше стало в спілкуванні з людьми, особливо з близькими людьми, з рідними людьми. Легкість, я прям дуже рада цьому, продовжую працювати над собою. Стосовно медитації, на початку медитації я побачила себе, як я наче розбіглася і відірвалася від землі. І позаду мене з'явилися білі-білі крила, і я злетіла до самих зір. Там у небі, я там десь побачила себе на якихось качелях, і побачила вас, Гуруджі, у ролі звіздочота. І ви сказали такі слова: «Дивись, в тебе вийшло, ти злетіла». Потім я себе побачила таке, як у колисці. Я була як маленька дівчинка, якась там така колихалася, спала. І під самий кінець я побачила перед собою кольори. Спочатку це був синій, яскраво-синій колір, потім це був фіолетовий. І переді мною на самому кінці з'явилася така велика-велика квітка ромашки. Дуже-дуже вам дякую. Thank you very much. Good evening. Thank you very much for the meditation. I'd like to say that it became much easier to communicate for me with people who surround me, especially those who are quite close to me. While we were practicing, I saw myself running in a particular distance, and then I tried to managed to fly to the stars, where I saw you, Guruji, and you were like the person who watched the stars, and you said the following words: "Look, you did it. You managed to fly up." Then I saw myself as if I were a baby girl, and I was lying in my little bed, and I saw some colors, the purple one and white, and at the very end of the meditation I saw camellia flower, so white camellia flower. Yeah, it's a long range of experiences, and especially going up and flying indicates that our mind is ready to change, and it is going to change. Так, це дійсно дуже якби довгий спектр досвіду, і що свідчить про те, що ваш мозок готовий до змін. Олег. Добрий вечір, Гуруджі, добрий вечір всім. Дякую за лекцію, за практику. У мене сьогодні глибока досить медитація. У мене були такі якісь поколювання в пальцях ніг, рук і сильний жар на обличчі. Аж такі я трішки, ну, якось спочатку дискомфортно себе почував. Зараз все добре. Дякую за лекцію та за практику. Okay, good evening. Thank you very much for the practice, for the meditation. I'd like to say that today I've really had a deep state of meditation. At first, I felt itchy palms and itchy feet, and kind of like itchy feelings. Then my face was really hot, and at first it even was not really comfortable, but then it got easier and it was okay. Very good. You went through different stages of meditation, and ultimately you feel relaxed. That's really good. Дуже добре. Ви пройшли крізь різні стадії медитації, і в кінець кінцем ви відчували себе дуже добре. Victoria. Victoria. Добрий вечір, Гуруджі. Добрий вечір усім. Дуже дякую за лекцію і медитацію. Я відсліджую свої реакції і помітила, що на якісь події я вже реагую зовсім по-іншому. І мене це, в принципі, радує. От. Сьогодні під час медитації я розслабилась, моє тіло як розтеклося, я не відчувала його кордонів. Свої думки я бачила, але вони пролітали в мене, ну, я їх просто бачила. Так що медитація була достатньо глибокою. Ще раз дякую. Good evening, everyone. Good evening, Guruji. Thank you very much for this practice and meditation. I'd like to say that I follow my states and my reactions to different situations, and I would like to say that I see the change of attitude, which actually brings me positive emotions. And during the practice, I felt as if my body was flowing somewhere and there were no limits of it. I definitely saw some, I like not caught my thoughts, but I saw some thoughts, and I just can't say that I was attached to them. I just saw them flying in and out. Yeah, your practice and your understanding, your mind really understood the lecture, because you feel that there is a change in behavior. That's really wonderful. Так, дійсно, ваш мозок зрозумів лекцію, тому що проявляється зміна у поведінці. Це дійсно чудово. Анастасія. Добрий вечір, Гуруджі. Добрий вечір усім. It was a deep meditation. I mostly was concentrated on my breathing. I felt as if I was breathing, and that's all. And it was dark and calm, and thank you. Yeah. Thank you very much. Dark and calm, obviously, it's a deeper state. Uh-huh. Are you... Yeah. Let me translate, probably, no? Добрий вечір, Гуруджі, дякую за медитацію. Протягом цієї медитації я була сфокусована головним чином на своєму диханні і відчувала, що дійсно було так, як я і дихала. Але я відчувала темряву та спокій. Yeah, I'm done. Thank you. Son. Доброго вечора, Гурджі, доброго вечора усім. Дуже дякую вам за лекцію, в принципі, тому що та тема конфлікту з Анастасією, яка піднімається вже неодноразово в цьому всьому, ви знаєте, ця будь-яка ситуація, мабуть, яка трапляється в нашому житті, є великим благословенням, тому що для мене ця ситуація стала великим поштовхом до заглиблення і до розпакування глибин свого его і пізнання цього его. Тому я далі продовжую в цьому рухатися. Моя медитація сьогодні була досить глибокою. Постійно йшло відчуття білого простору і відчуття моря. Але свідомість була досить, ну якби, я була дуже в свідомому стані, але коли почалося повернення в тіло, я відчула трепет і дрижання в тілі. Я зрозуміла, що я була достатньо глибоко і повертатися було важко. Так що дуже-дуже вам дякую. Good evening, everyone. Thank you very much for this meditation. I'd like to say that due to some situations, well, some situations really taught me to deepen in analysis. So I'm talking about the conflict with Anastasia right now, and I'm trying to understand the situation, to think it over, and I'm moving in this direction deeply. As for the practice, I felt myself as if in a particular white space, and I felt the sea. I was really relaxed, and when I was coming back to my body, I felt some shaking, like a trembling. No, I felt some trembling of my limbs, so which made me understand that my meditation was really deep, and for my body it was really difficult to come back. Yeah, that's it. Yeah, meditation practice was deeper. Так, дійсно, медитативна практика була дійсно глибока. When I analyzed that there is a problem in my thought process, after analysis, I take a right decision, and after taking a right decision, I have to act on it. I do not keep on thinking in my mind for 5 years to get rid of the conflict. Угу. Коли я аналізую певну ситуацію, яка сталася у моєму житті, тобто спочатку я її аналізую, а потім я приймаю правильне рішення, яке призводить до певних дій. І я не витрачаю дуже багато часу на те, щоб зробити правильну дію. How are you, Natalia? I'm fine, thank you. Oh, you are not asking me? Yes, I'm asking you. Thank you, I'm fine. Thank you. That is all for today. We will meet next week. Thank you. Дякую на сьогодні все. Зустрінемося наступного тижня. Намасте.